час. Новини у студії для вас працює Ірина Хохотра. Вітаю. Сьогодні в випуску. Вперше за добу на Вінниччині коронавірус підтверджено у 81 людини. Кабмін погодив кандидатуру Сергія Борзова на посаду голови Вінницької облдержадміністрації. Життя після трансплантації. До Міжнародного дня донора ми розпитали, як живеться вінничанці, у грудях якої вже 3 роки б'ється серце білоруса. У місті Бар на Вінниччині розпочали розкопки замку кінця 16 століття. До Вінниці прибув санітарний літак повітряних сил Збройних сил України із пораненими і хворими бійцями. Ці світлини зі сторінки командування медичних сил. Із Харківського військового шпиталю до нас доправили 13 захисників, серед 9 поранених, 5 лежачих із ампутаціями. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка командування медичних сил Леся Кіщук. Додає, за словами лікарів, стан здоров'я військових задовільний. Вінниччина увійшла до списку областей, де послаблювати карантин заборонили. Цю інформацію сьогодні оприлюднили на Фейсбук-сторінці Кабміну. Однак іще позавчора область готувалася до 3-го етапу послаблення обмежень, який мав розпочатися із 15 червня. Передумали, бо за минулу добу маємо рекордну від початку пандемії кількість ковідних хворих. Коронавірус виявлено у 81 людини. Підозр було 510. Про це Суспільному розповіла головна санітарна лікарка Валентина Зайцева. З 1-го числа почали тестувати станцію екстреної медичної допомоги, то там є. Ну, ми так виявили одного хворого, а тоді далі контактних. Більше в нас спалахів немає. Ми активно виявляємо контактних. Збільшилась кількість районів. Причина – вийдіть на вулицю і подивіться. Причина – наші люди. Через наших людей ми будемо тратити кошти, здоров'я медиків, сили. Яка ситуація по районах, зараз бачите на екрані. Всього ж в області коронавірус виявлено у 1317 випадках. З них одужали 832 особи, 20 людей померло. На тепер хворіє 465 жителів області. У Вінниці, зокрема, коронавірус підхопили і 23 водії транспортної компанії. Про це сьогодні під час онлайн-брифінгу розповів міський голова Сергій Моргунов. Така ситуація виникла, бо пасажири, а подекуди і самі водії їздили без масок. Люди заходять в громадський транспорт без масок, в тому числі, з свого боку, не всі водії, на жаль, дотримуються теж відповідних правил. І тому тут спільна відповідальність повинна бути, щоб наш громадський транспорт теж функціонував у повному масштабі, у повному режимі. Мало того, я попросив би всіх людей, кому більше за 60, утримайтесь, будь ласка, від перебування, частого перебування в місцях, де багато дуже людей. Тому що це, знову ж таки, наражає в першу чергу вас на небезпеку. За словами директора транспортної компанії Михайла Луценка, така цифра була від початку пандемії. Нині у них на COVID-19 хворіє 3 водіїв. 2 зараз у лікарні, їхній стан середньої тяжкості. 3 з інфекційки вже виписали. Також вдома на самоізоляції 23 працівники компанії, каже Луценко, чекають на результати ПЛР-досліджень. Сьогодні було прийнято рішення, що водії не продають білети, щоб не брали кошти в руки, відповідно не було передачі. Після кожного обороту рейсу робиться дезінфекція рухомого складу. Тобто він зробив круг і робиться дезінфекція. Сьогодні є додатково 12 прибиральниць, які були переведені на кінцеві зупинки, відповідно вони проводять цю роботу. Другу добу поспіль в Україні кількість нових хворих на коронавірус сягає близько 700. Завчора виявили 683 нових випадків інфекції, і це на 6 менше, ніж днем раніше. При цьому майже половина людей одужали. Найбільше нових випадків хвороби на Львівщині – понад 100 інфікованих, Києві і Вінницькій області. І жодного хворого не виявили у Полтавській, Херсонській і Луганській областях. Загалом від початку спалаху маємо понад 29 тисяч хворих, із них кожен п'ятий – це медик, кожен другий пацієнт одужав, померли 870 людей. Кабмін погодив кандидатуру Сергія Борзова на посаду голови Вінницької облдержадміністрації. Рішення прийнято сьогодні на засіданні уряду. На сайті президента цього розпорядження ще немає. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль особисто подякував нинішньому голові облдержадміністрації Владиславу Скальському за роботу. Той був присутнім на засіданні уряду.
Нагадаю, на цю посаду у вересні 2019-го Скальського призначив президент Зеленський. Причини кадрових змін не називають. Хочу від себе особисто, від уряду подякувати за плідну співпрацю. Дякую вам. Успіхів. Стосовно Борзова Сергія Сергійовича, діючий керівник Державного управління справами, зараз він відсутній за межами, знаходиться Києва, тому не зміг бути присутнім на засіданні, але всі ми його знаємо. Я вважаю, що формальна співбесіда з Кабінетом міністрів сьогодні може бути не проведена у зв'язку з тим, що це діючий працівник, наш колега, якого ми знаємо, уродженець Вінницької області, підготовлений державний службовець, 22 роки досвіду. Сергію Борзову 40 років, родом із Вінниці, навчався у 35-й школі, закінчив Вінницький педагогічний університет. До призначення на посаду в держслужбі був приватним підприємцем, зареєстрував торгову марку «Вінницькі перці». 2014-го спершу був заступником керівника Державного управління справами, згодом тимчасово виконував там обов'язки керівника. Серпня 2019-го очолив цю установу. Одружений, дружина, народна депутатка від партії «Слуга народу» Ірина Борзова. Подружжя виховує трьох дітей, двох доньок і сина. Сьогодні на засіданні Кабміну погодили новий адміністративний поділ області. На Вінниччині замість 27 районів буде 5 – Вінницький, Гайсинський, Могилів-Подільський, Тульчинський і Хмельницький. Також в області залишили 63 об'єднаних територіальних громади. Поліція області спільно із нацгвардійцями і спецпризначенцями від сьогодні патрулюватимуть вулиці Вінниці. Всього на чергування заступило близько 300 осіб. Шокування відбулося на площі біля книжки. Правоохоронці і військові цілодобово стежитимуть за безпекою на вулицях міста. Роблять це, аби попередити розбій і крадіжки у літній час, каже начальник поліції області Іван Іщенко. В цілому оперативна обстановка в місті Вінниця досить таки стабільна, дуже невелика кількість злочинів в громадських місцях, але вони все-таки є. Бувають іноді поодинокі грабежі, кражі з будинків. Для того присутність правоохоронців в формі на вулиці завжди стимулює тих же потенційних правопорушників до дотримання законності. Я думаю, що злочинів на вулицях міста Вінниця стане ще менше. І до інших новин. 3 роки, як у її грудях б'ється, ймовірно, байкерське серце білоруса. Катерина Кривець із Вінниччини потрапила до переліку людей, котрим трансплантацію за кордоном оплатила держава. До Міжнародного дня донора, який щороку відзначає 14 червня, дівчина разом із Суспільним відзняли соціальний ролик, в якому вона висловлює вдячність своєму донору. Перший подих після трансплантації серця Катя Кривець каже, не забуде ніколи. Коли навіть я от відійшла від наркозу, перший вдох мій я на все життя запам'ятаю. Мені здається, мені так ніколи не було легко дихати, от як дійсно в той момент. Вроджену ваду серця, гіпертрофічну кардіоміопатію, від якої померла мама Каті, дівчині діагностували у підлітковому віці. Меддогляд проходила, бо збиралася їхати за кордон за програмою обміну дітей-сиріт. Тоді поїздку довелося скасувати. Коли ж пішла навчатися у медколедж, стан погіршився, каже Катя. Трансплантацію серця робили в Білорусі, операцію оплатила держава. У мене група інвалідності з дитинства і я кругла сирота була. І в мене був стан важкий, тому мене поза чергою відправили в Білорусь. Зараз Каті 24, 3 з яких вона живе із донорським серцем. Змінилося все. Я не могла ходити. Максимум це я могла там, може, 500 метрів пройти, і все, в мене задишка, в мене тахікардія, мені погано. А зараз я можу ходити скільки я хочу. Да, я спортом не займаюся, але якби в певній мірі фізичні навантаження, мені це можна. У соціальному ролику Катя розповідає свою історію, а ще висловлює вдячність донору. Хоч і не знає, хто він, бо чула лише здогадки медсестер, що це був байкер. Дякую тобі, незнайомці. Дякую за найкраще у світі твоє моє серце. У стаціонарній карті пишеться за чоловік або жінка і скільки років і причина смерті. Побачила, що написано чоловік 28 років,
потрапив в ДТП, це черепно-мозкова травма. 3 роки поспіль Катя святкує 2 дні народження, 8 листопада, коли народилася, і 1 березня, коли її пересадили чуже серце. Подяку донору дівчина пише у листі, прив'язує його до кульки і відпускає у небо. Це серце для тебе. Сподіваюсь, ти отримаєш його. Він подарував мені другий шанс, новий шанс на нове життя, в якому можна здійснювати свої мрії. Завдяки трансплантації, завдяки своєму донору я стала медиком. Наступного року у січні Катя закінчує навчання в медколеджі. Каже, хоче працювати медсестрою в операційній, а в майбутньому мріє про фах кардіолога. Складеться чи ні, додає, вирішить доля. А ще каже, серце білоруса, яке б'ється у її грудях, кличе додому, тому не виключає можливості туди переїхати. Ірина Хуходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. У Бару на Вінниччині розпочали роботи з відродження Барського замку. Про це Суспільному розповів місцевий житель, історик Ігор Лузінський. Говорить, цей замок – історична пам'ятка 16 століття. Збудували його за наказом польської королеви Бони Сфорци. Додає, зараз досліджують залишки фундаменту і стін. Що вже вдалося дізнатися, Наталя Колодій розповість. До міста Бар приїхали археологи з Меджибужа та Кам'янця-Подільського. Приїхали, аби дослідити Барський замок, який знаходиться на території парку. Наразі викопали 4 шурфи, досліджують висоту стін та фундамент. Шурф – це ось таке заглиблення, викопане археологами для дослідження ґрунтів. Куратор розкопок, історик Павло Нечитайло розповідає, разом із колегами приїхав на Вінниччину з Кам'янця-Подільського. Зараз у нас технічна задача знайти рівень залягання фундаментів, торця фундаменту, його основної нижньої точки по всьому периметру Барського замку. Для чого це робиться? Щоб з одного боку зрозуміти культурні нашарування, які тут є, і що, можливо, стояло або не стояло на місці замку Боплана в барі. Додає, шурфи копають від 1,5 до 3 метрів заглибшки. Ось це докопали до материкової породи. Тут, каже Павло Нечитайло, можна побачити, як будували всередині 17 століття. Вони розчистили площу, що ясно, що тут було якесь і 16 століття. Вчора ми знайшли вже в передматериковому шарі невеличкий черепок 16 століття. Ну і тут ми бачимо цікаву ситуацію, як ступінь часто збудований фундамент. Археолог Дмитро Тимчук робить стратиграфію. Це графічні замальовки шурфу. Кожна епоха полишила свій шар, це зрозуміло. Ось, і вони відповідно відкладалися один за одним, ми їх перерізали. Переносимо це на папір, потім ми зробимо такий красивий електронний варіант. А на цьому місці працюють науковці з Хмельниччини. Археолог Віктор Ветров розповідає, до бару приїздить втретє. Каже, дані розкопки та дослідження замку – історична подія. Адже таких пам'яток в Україні небагато. Додає, необхідно зберегти те, що залишилось. У 3-метровому заглибленні робить перші висновки. Ми починаємо копати шурф. Чим забити ґрунтом, так само от такі вивітрені полості. А вже нижче такого немає. Тут кладка вже монолітна на розчину. Тому ми можемо попередньо зробити перший висновок, що ось ця частина вона постійно знаходилась в ґрунті. І вивітрювання не проходило. Історик Валерій Восколуб говорить, фортеця була зруйнована під час Барської конфедерації наприкінці 18 століття. Каже, аби привабити туристів, необхідно відновити стіни по периметру. На сьогодні це майже нереально, тому що це величезні кошти потрібні. Хочемо хоча б частину, якусь частину стіни відновити. Кам'яні стіни різної висоти. Все, що залишилося від Барського замку. Є бійниці, через які велася оборона, розповідає місцевий житель Ігор Лозінський. Саме він ініціював археологічні дослідження замку. Розповідає, гроші для розкопок збирали самі. Торік створили благодійний фонд «Барський замок відродження». Додає, на дослідження фундаменту витратили 40 тисяч гривень. Для того, щоб ми могли їх реставрувати, відбудовувати, треба розуміти, які заглиблення фундаментів, де починається ця материкова порода. Територія замку займає понад 2 гектари, каже Лозінський. Далі річка, раніше вода в притул доходила до мурів, де зараз братська могила, була ратуша і плац, встелений камінням, який зберігся і дотепер. На початок 20-го століття було визначено місце, територія замку міським парком. І
це якраз і вберегло від якихось перебудов. Ми можемо розкрити повністю весь плац тої історії і зберегти її. Ігор Лозінський додає, роботи з дослідження фундаменту триватимуть до кінця тижня. Наступний етап, якщо будуть гроші – геологічні дослідження ґрунту. Наталя Колодій, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина. На сьогодні це вся інформація. Гарних вихідних і до зустрічі в ефірі.